Вітаю, друзі! Ви дивитеся громадське телебачення. Сьогодні ми запросили поговорити переможця виборів у Черкаському державному технологічному університеті Олега Григора. Він невдовзі буде призначений ректором Черкаського державного технологічного університету. Вітаю вас, Олег Олександровичу. Ми вас запросили поспілкуватися, тому що майже півтора року Черкаський державний технологічний університет був без ректора. Фактично виконували обов'язки ректора різні люди. І ось міністерство призначило вибори у травні цього року, і ви в тих виборах участі не брали. Чому? Ну, перш за все, хочу подякувати за привітання. По-друге, я хочу виразити в тому, що подякувати громадському телебаченню за надану можливість поспілкуватися з телеглядачами. Щодо заданого питання, воно дійсно цікаве. На той час я не передбачав, що я буду участвувати у виборчих перегонах, оскільки тоді, виконуючи обов'язки ректора, він брав участь у виборчих перегонах. І на той час було досить багато кандидатів, які могли б зайняти місце ректора. Щодо ситуації, можливо, других виборчих перегонів, які відбулися буквально зовсім недавно, то я вирішив на себе взяти певну відповідальність і подав свою кандидатуру на посаду ректора. Пройшовши певний етап виборчих перегонів, так склалася доля, що колектив вибрав саме мене. Я не навчався в Черкаському державному технологічному університеті, на жаль чи на щастя, але не один раз чув від друзів, які тут навчаються, і читаючи там різні форуми і так далі, що найбільша проблема ЧДТУ і ЧДТУ багатьом відома саме як таке середовище хабарництва. Що ви збираєтеся із цим робити? Ну, тому що не такого не секрет, що є викладачі, які беруть хабарі і так далі. Ну, тобто, що ви будете робити з цим? Дійсно, коли мусолять тему по відношенню того, що ЧДТУ – це хабарництво, справа в тім, що я тут теж навчався. І мені боляче чути ці, як кажуть, виклики суспільства, що в нас процвітає хабарництво. Я не можу відповідати за період перебування попереднього ректора, але я знаю, що за моєї каденції буде жорстоко боротися цей прояв, буде ліквідовуватися. Ми поставимо всі зусилля для того, щоб повернути імідж нашого університету на досить таки пристойний рівень. І в частині також саме, що в нас зона без хабарництва. Ну, це такі доволі загальні фрази. А що конкретно? Тобто ви якось шукатимете цих викладачів, звільнятимете? Чи які заходи? Чи проситиме студентів, щоб вони вам повідомляли про це хабарництво? Тому що, в принципі, прізвища відомі, схеми відомі для багатьох, насправді. Якщо навіть подивитися у відкритих джерелах, є доволі багато інформації, і листи, і звернення від студентів, і так далі, і благодійні внески при вступі, і так далі. Якщо говорити конкретні заходи, вони будуть, зрозуміло, відпрацьовані, але якщо ви говорите, що ви знаєте якісь конкретні схеми, будь ласка, давайте мені фамілії, давайте мені докази. Тому що просто говорять, в нашому випадку це не проходить. Нам потрібно письмове звернення або студентів, або їхніх батьків, або, допустим, інших колег, в тому числі журналістів. Оскільки, коли ми будемо пред'являти претензії тому чи іншому викладачу, він скаже, це простий наклеп. Тому в нас є цивілізовані методи боротьби з даними викладачами. Університет, в принципі, він самоочищається. І повірте, вже кафедри розуміють, викладачі також розуміють, що якщо вони позбудуться таких певних викладачів, які недобросовісно підходять до питання проведення там вступних випробувань, замічені в якихось корупційних схемах, організм сам очищається. Тому університет – це, безперечно, чудовий заклад. І ми розуміємо, що всі викладачі, весь персонал розуміє, що ми повинні самоочищуватися від таких проявів. Я вже говорив не раз, що будь-який навчальний заклад світу, він живе на благодійних внесках, на спонсорських підходах. Тому ми не виключаємо, що благодійні внески будуть. Але ми хочемо акцентувати свої позиції не на студентів, які навчаються, а на тих, які вже навчилися у нас, досягли якогось певного успіху і своїй альма-матері хочуть чисто допомогти. Тобто ми будемо орієнтуватися на випускників. Буквально недавно у нас була зустріч топ-випускників, де вже деякі випускники говорили, пройдуть вибори, і ми готові внести посильний внесок. Чи буде це грошима, чи це буде обладнанням, в залежності від того, на яких фірмах, на яких організаціях і що їм проще внести в наш університет. І ми будемо цю тенденцію досить поширювати. Ми створимо таку ситуацію, що випускник, який навчався в нашому закладі, йому буде за честь допомогти нашому університету. Орієнтуватися на студентів, в принципі, можна, але ми не ставимо цю задачу. Так, якщо батьки, які, допустимо, готові внести спонсорський внесок, ми будемо тільки раді цьому питанню. Але не ставиться задача ні перед ким, ні перед одним членом нашого колективу, щоб благодійні внески. Тобто від студентів ви не вимагаєте, щоб вони обов'язково вносили ці внески? Поставлена така задача, щоб не вимагати. Але можна провести розмову, наприклад, якщо хтось бажає щось допомогти, нема питань. Але будь-який примус буде каратися. Мною і персонально. Яким чином? Ну, яким чином? Звільнюватися з роботи. Спочатку, як кажуть, знайомимося, робимо попередження. Якщо людина не розуміє це питання, будемо виносити на вчену раду, обговорювати, як за колишніх часів, в принципі. Олег Олександрович, у ЧДТУ навчається багато іноземних студентів. І от минулого року, коли тодішній міністр освіти Сергій Квіт звільняв Тамару Качалу, він сказав про те, що в ЧДТУ, зокрема, існує така проблема, що іноземні студенти, перебуваючи за кордоном, складають у ЧДТУ сесії, заліки. Тобто вони перебувають за кордоном, а нібито вони навчаються і складають екзамени тут. Тобто проблема ця є. Що ви з цим робите? У нас на той час, період Качали, було порядка 450 студентів іноземного походження. На сьогоднішній день у нас 289. Буквально сьогодні ми ще останній день, коли ми можемо зарахувати, зарахували ще 6 осіб. І фактично пройде наказ, у нас буде там 305 студентів. Чому так різняться цифри? Справа в тім, що коли я був ще на посаді першого проректора, був проведений певний аналіз цих студентів, і всі студенти, які не явилися на сесію, були просто відраховані. І на сьогоднішній день у нас навчаються тільки ті студенти, які або приїхали на сесію, або стаціонар безпосередньо знаходиться в Україні цілий рік. Тобто ви гарантуєте, що такого немає, що студенти вдома? Я зрозумів. Справа в тім, що є перетин кордону, ми можемо пред'явити на будь-якого студента копію паспорта, де буде вказано відповідні штампи про перетин кордону під час сесії. Тобто ви це все будете перевіряти і перевіряєте? Мало того, як кажуть, ми привернули увагу деяких органів, і нас постійно перевіряють, ми звітуємо перед цим питанням. А справа в тім, що ми хочемо працювати чесно, нам потрібна тільки позитивна репутація, як серед наших студентів, в тому числі перед іноземними посольствами. Ми дійсно хочемо не просто навчати і дати диплом студента, а щоб він отримав деякі знання. До речі, можу зауважити, що деякі іноземні студенти володіють навиками, навіть краще, ніж наші вітчизняні студенти, які можуть фактично навіть брати, кажуть, досвід в цих іноземних студентів. Я дивився в інтернеті і шукав, яке ж місце посідає Черкаський державний технологічний університет за різними рейтингами. І от один з найпопулярніших рейтингів – це топ-200 університетів українських. ЧДТУ посідає там у 2016 році 134 місце. Як ви це оцінюєте? Зрозуміло, що конкурувати з такими монстрами, як київськими або харківськими, одеськими, львівськими навчальними закладами нам досить складно. Але я вважаю, що цей рейтинг трошки замалуватий для нашого навчального закладу. Зрозуміло, що ці рейтинги, вони визначаються різними методами, так називаємо консолідовані рейтинги. А в цілому, можливо, там є якась суб'єктивна думка про наш навчальний заклад, оскільки там питають роботодавців або ставлять питання перед студентами. Ви чітко знаєте, що минулі 2 роки у нас існували певні проблеми з точки зору психологічного клімату, зміна керівництва. Тому стабільна робота навчального закладу, зрозуміло, що рейтинг піднімемо. І піднімемо його, ну я не обіцяю, що це буде там, війдемо в топ-20, нам хоча б вийти вище середини. Перш за все, ми повинні зробити так, щоб батьки віддали своїх дітей саме до нашого навчального закладу. А для цього потрібно, щоб суспільство повірило, що ми стабільний, потужний і той університет, який дає знання, які на ринку праці, відповідно, будуть затребувані. Це перше правило. То, що там, це тягне за собою там, покращення матеріально-технічної бази, відповідно, участь в різних виставках, закордонних відрядженнях, отримання якихось там грантів і так далі. Це масова робота, тобто це не можна говорити, що щось одне нам вирішить питання рейтингу. Рейтинг визначається досить багатьма показниками. Це кількість дітей, які участвували там в всяких олімпіадах, це, відповідно, кількість докторів наук, які приходяться на певну кількість студентів, це, відповідно, інші співвідношення науково-технічної бібліотеки, це і наявність комп'ютерної техніки, це і чи є у нас науковці, чи є у нас цитування в скопусах і так далі. Тобто це дуже багато різних показників. Їх потрібно тримати на контролі. Ми повинні просто працювати, рейтинг прийде сам по собі. Розумію, так що саме ви робитимете, щоб вам повірили? Батьки найперше, як ви кажете, щоб віддавалися до людей, дітей навчатися. Ну, ви задавали чітко питання про корупцію, да? Хоча на сьогоднішній день я, допустим, не бачу, що це зараз потужна проблема, да? Зараз за такі дії дуже карається. Чи знаєте ви, якщо когось покарали з викладачів? Ви говорите, дуже карається. Знаєте випадки, кого конкретно дуже покарали? В нашому навчальному закладу не знаю. Єдине, що можу тільки з преси або телебачення бачити, як того чи іншого науковця, чи декана, чи ще якусь іншу особу університету накинули наручники і забрали. Розумієте, боротьба з корупцією не передбачає, щоб когось конкретно посадили. Боротьба з корупцією передбачає попереджуючі заходи, щоб не було якихось проявів і в цьому питанні. Тому у нас є спеціальний відділ, який працює над цим. Зрозуміло, що ми постійно піднімаємо це питання на ректоратах, піднімаємо питання на вчених радах. І ясна річ, що ми всіх попередили, що буде такий прояв, то будуть проблеми в цієї людини. Розумієте, сказати так, що у нас все буде, як кажуть, чітко, я не можу гарантувати, але попереджуючі заходи, в принципі, відпрацьовані. У мене багато друзів навчалися у вас в університеті на заочному відділенні. Та якщо, наприклад, Я чую відгуки про те, що на денній формі навчання там з корупції, ну це багато в чому залежить від студента самого, так? То на заочному відділенні люди туди приходять просто для того, щоб отримати диплом фактично. І вони приходять, просто віддають гроші на сесію, розвертаються і йдуть додому. От. Це те, що я знаю про заочну форму навчання в ЧДТУ. От. І хотілося б, мені б хотілося б побачити, що сюди приходять люди не для того, щоб отримати диплом, а що їм реально потрібна освіта, їм потрібне спілкування. Хочеться побачити це у вашому університеті з часом. Ну, от ви бачите таку ситуацію, а я бачу зовсім іншу ситуацію. Я знаю деякі групи студентів, які навчаються на заочній формі навчання, що це потужний колектив, що це, як кажуть, люди, які знають, що вже вони хочуть, і в принципі навчання і отримують вони знання чудові. Я також знаю людей, які закінчили саме заочне відділення нашого університету і займають потужні керівні посади. Я не виключаю цього. Чому ви тільки розглядаєте, що заочник, який прийшов саме в ЧДТУ, відповідно, він одразу є учасником корупційної схеми. Є чудова поговорка українська. Я кажу, ні одна сім'я без... Тому, розумієте, можуть щось бути і в нашому університеті ряд студентів, які прийшли не тільки на заочну форму навчання, можливо, вони навіть знаходяться на денний, які стали в чергу за диплом. Як правило, такі студенти сходять з дистанції. Упорні, зрозуміло, що, можливо, десь і доходять до диплому. Але, повірте, на ринку праці їх просто... їх ринок праці не замітить. Вони будуть тягати тілешки на базарі, тому що знання в першу чергу, я думаю, вам добре відомо, коли ми приходимо на фірму, ми проходимо співбесіду. І якщо ми не пройшли співбесіди, то нас на роботу просто не беруть. І на сьогоднішній день рівень заробітної плати досить таки змінюється. У нас були роботодавці, проводили день кар'єри, де роботодавці кажуть, що перше робоче місце інженера – вже 5,5 тисяч гривень. І це дуже радує. У нас доцент, у нього оклад 4056 гривень. А студент, який закінчив наш навчальний заклад, може вже стартувати з 5,5 тисяч. І це дійсно приємна новина. А той, хто закінчує IT-технології, в нього перше робоче місце може визначатися 10 тисячами гривень. Це чудовий показник. Але, знову ж, це для хорошого студента. Тобто це не той, який прийшов і жде свого диплома, коли йому видадуть. Тому є до чого тягнутися, є на що орієнтуватися. Це так. Як ви думаєте, якою буде освіта у вашому університеті, взагалі в Україні, в світі років через 5? Тому що я зараз дуже слідкую за цією темою, як розвивається освіта у світі. І бачу там таку тенденцію, що багато університетів починають відмовлятися від такої лекційної форми навчання, від начитки під диктовку, а студенти вдома передивляються там або в електронному вигляді лекції, або переглядають відео. І викладач – це, по суті, така людина, яка на практичних заняттях допомагає, хто щось не зрозумів, не розібрався, допомагає розібратися і допомагає попрактикуватися в цьому. Як ви думаєте, коли це буде в ЧДТУ і ваше бачення, що буде з освітою? А чому це буде коли? Я теж викладаю. І я приходжу на пару, вже роздаю дітям конспекти роздруковані. Ну, правда, в меншому варіанті, але вони отримують конспекти вже роздруковані. Крім того, після занять я на електронну скриньку старості відсилаю матеріал, де вони потім можуть більш широкий варіант переглянути. А під час заняття на мультимедійному проєкторі ми просто піднімаємо певні теми, розглядаємо цікаві ситуації, ведемо розмови, ставимо друг другу запитання, проводимо в формі дискусії. І я вважаю, що на сьогоднішній день вже чисто писати під диктовку лекції – це даром тратити час. І це вже є, я сам це роблю. Досить багато наших викладачів також це роблять. Знову ж таки, у нас є певна проблема, да, мультимедійного забезпечення. Я ставлю задачу, що через 2 роки у нас кожна лекційна аудиторія буде обладнана стаціонарним мультимедійним засобом. І вже кожен з викладач може собі це дозволити. Зрозуміло, що комп'ютерна техніка крокує так швидко, що, можливо, вже з'являться персональні, як то Lenovo, да, є проєктори, типу планшети, вже можна з собою носити мультимедійний проєктор. Я думаю, що ми все це зробимо. А щодо, яка буде освіта через 5 років, вона матиме більш практичного характеру. Тобто, вже не цікаво чисто теоретично навчитися. Да? Ми повинні зрозуміти, що студенту бажано мати практичні навики. Тобто, це буде більш, якщо гуманітарні дисципліни, то це якогось дискусійного такого практичного використання. Якщо це буде технічна спеціальність, то це вже фактично той фахівець, який буде чітко орієнтуватися на тому чи іншому обладнанню, який його потримає в руках, розбере, що там внутрі знаходиться і так далі. Тобто ми до цього йдемо, ми мусимо, ну, як кажуть, ці підходи використати. В противному випадку університету не буде. І на сьогоднішній день в Україні відбувається реформа як вищої школи. Ви знаєте, зараз середня школа. Тобто до нас вже підійде через кілька років зовсім інший абітурієнт. Він буде зовсім по-іншому вже дивитися на підходи навчання, оскільки в середній школі дуже оперативно запроваджуються саме електронні підручники, планшети. І є ціла програма обладнання шкіл комп'ютерною технікою мультимедійному. Тому ви розумієте, що абітурієнт, який прийшов, який навчався на певних підходах, а ми будемо по старинці, то він до нас просто не прийде. І це, ну, не просто наша задача, а це вимога часу, і ми це зробимо. Я нагадаю, що сьогодні ми поспілкувалися із переможцем виборів у Черкаському державному технологічному університеті Олегом Григором. Дякую. Па-па.